підняли по тривозі, сказали зібрати речі, бути готовими до виїзду. В мене особисто було дуже дивне відчуття. Ти начебто як приїхав забезпечувати мир в іншій державі, далеко від власної, в серці Африки, але при цьому в тебе немає миру власної держави. Ми перебували в такому посиленому стані бойової готовності. Всі розуміли, що безпосередньо в Конго теж перебувають росіяни, і була вірогідність, що може бути якась провокація безпосередньо і в нас. З початку 1990-х українські миротворці захищали цивільних під час війни в колишній Югославії. Розміновували території в Лівані, забезпечували стабільність в Іраку після повалення режиму Саддама Хусейна. Африканський етап миротворчості для наших військових розпочався з операції в Анголі, куди вони прибули у 1996 році, щоб долучитись до відновлення інфраструктури після громадянської війни. Всього ж за роки незалежності українці підтримували мир у 9 країнах цього континенту. Початок 90-х, середина 90-х, мало хто знав, що таке Україна, наприклад, в Африці. А там вже були в той момент перші наші військові. І ті країни дізнавалися про нашу державу, саме бачивши український прапор. Це можливість торгувати. Продукти харчування, зерно, овочі. Там був дуже величезний попит на таку продукцію, але для цього треба було туди зайти, відкрити посольство, створити якісь компанії. Це було, в принципі, простіше зробити після того, як там побували наші миротворчі, ці військові. Африці потрібні наші спеціалісти. Ми туди не відправляємо військові контингенти для тренування місцевих, вибачте, варбосів, які будуть воювати один з одним. Коли їздив в самовідрядження в ту ж саму Африку, і в ДРК, і в Малі, і в Ліберії, і в Сєра-Леоне, завжди під час якихось переговорів чи контактів обов'язково знаходилось там 2, 3, 5 людей, які самі згадували про українських миротворців, як вони допомогли. Почнемо з того, що регіон досить був відсталий, навіть історично. Це не означає, що цивілізації держав не було. Просто розвиток цивілізаційний цих держав не дорівнював європейському. Багато цих держав стали потрапляти під колоніальну залежність Європи. Коли Європа, ідучи із Африки, залишала замість себе відповідно місцеві уряди, проблема була в тому, що європейські колишні колоніалісти вони вірили в те, що достатньо просто механічно перенести ці всі інститути, і воно все приживеться, воно буде функціонувати, як і в них. Вийшло не так, як гадалось, але це тільки політичні причини. Серйозні, скажімо, міжнародні економісти і експерти вважають, що африканський континент – це континент майбутнього. Там і копалини, там інші природні багатства, величезне населення, величезний ринок, і вони будуть рости і далі. Якщо забезпечувати європейські умови життя, оплату, гідну оплату праці і так далі, ціна цих ресурсів значно виросте. Війна і різні воєнно-політичні конфлікти, вони, очевидно, знижують рівень життя, знижують вартість життя цього, вартість трудових ресурсів, робочої сили як такої. І багатьом, очевидно, і приватним компаніям, та й державам, навіть уже всередині самої Африки, більш стабільним державам, вигідно підтримувати у своїх сусідах якусь нестабільність, щоб потім задешево отримувати ці ресурси. Золото, рідкоземельні метали, в корені все зав'язано на грошах. Там величезна кількість різного роду угрупувань, банд, які мотлошаться один з одним, які грабують, вбивають, гвалтують місцеве населення. Одним словом, там ця кривава каша вариться вже, по-моєму, з 60-х років. Для багатьох країн Африки війна – це норма. Вона була завжди, завжди буде. Люди там думають так, якщо прокинулися – уже добре. Якщо вдалося щось поїсти – ще краще. А що буде за рік – не думають про це. Поле-поле, як кажуть у них. Це означає спокійно, не варто надто перейматися тим, що буде через 5, 10 чи 20 років. Дай Боже, щоб ми дожили. Такий у них менталітет.
Однією з найдовших місій в Африці для України стала операція з підтримки та розбудови миру в Ліберії після того, як там закінчилась громадянська війна. Цей конфлікт тривав з кінця 1980-х по початок нульових і забрав життя більше 250 тисяч людей. Ще близько 1 мільйона ліберійців, фактично третина населення країни на той час, стали біженцями. Українці перебували в Ліберії з 2003 до 2018 року. Через цю операцію, кістяком якої були 56-й окремий вертолітний загін та представники Міністерства внутрішніх справ, пройшло більше 4 тисяч миротворців. Ця країна знаходилася в періоді відновлення після тривалої громадянської війни. На той момент в людей досі, в місцевого населення, не було довіри до органів самоврядування. Основна задача поліцейських – допомогти і підтримувати стабільність і порядок в суспільстві. Ми спілкувалися як з місцевими поліцейськими, так і з цивільними в присутності місцевих поліцейських, пояснюючи їм, що поліцейський не створений для того, щоб заарештувати, надягнути наручники, покарати, відправити в в'язницю. І так само місцевим пояснювати, що якщо ти бачиш поліцейського, важливо довіряти йому як людині, а не боятися його. Тому і є оця комплексна система підходу миротворчості загалом, що в цивільних є свої задачі, в поліцейських є свої задачі, у військових є свої задачі. Ми забезпечували тренування, підготовку Збройних сил Ліберії. Ми показали і здатність не просто там будування мостів, а ми долучились до процесу із підтримки і розвитку миру, для чого і потрібні миротворці. Миротворці не потрібні для того, щоб прийти, вибачте, всіх нагайка розкидати, повбивати і так далі. Миротворці, вони не зупиняють війни. Війна зупиняється на політичному рівні, для цього є певні фактори. Миротворці приходять в ту країну, яка вже закінчила війну і потребує відбудування. Вийшли туди миротворці, а де є піхотні підрозділи, там повинна бути авіація. Наш політ вздовж берегової лінії Атлантичного океану. У салоні вертольота коробки з продуктами закріплені спеціальною сіткою. Намилуватись океанським узбережжям навіть не встигли, бо за 20 хвилин приземляємось у джунглях. Це майданчик має назву Рівер Цес. Біля нього дислокується ганійський підрозділ, якому українці привезли продовольство. Ліберія – це держава, яка дуже сильно багато лісів, джунглі. І на той час, коли ми туди заходили, ніяких добрих доріг, інфраструктури ніякої не було. Повна відсутність правил дорожнього руху. Повна. Столиця Монровія, згідно статистики, 50% населення Ліберії проживає в столиці. Мопеди – це страшна штука. Вони обганяють справа, зліва, ззаду, ти його не бачиш, він тут же з'явився, тут же перед тобою перескакує. Якщо він бачить ООНівський автомобіль, це для нього просто за щастя тебе підрізати. Тому що миротворці частенько, коли попадали в ДТП, вони їм гроші платили за такі речі. Бідна країна після війни. Пролазили, крали керосин, крали якісь матеріальні засоби. В принципі, можна зрозуміти, агресії до них за це ми не проявляли. Люди хочуть жити, люди хочуть їсти. Кожного разу все закінчувалося розмовою з поліцією, не більше. Вони дуже відкриті, відверті люди. Тобто, якщо ти їм посміхаєшся, вони ніколи в житті не зроблять тобі чогось поганого. Було справді нормальне людське ставлення. Єдина проблема – в Ліберії досить розповсюджений ВІЛ-СНІД. Був певний такий острах отримати саме це захворювання. Тому що в Ліберії в зв'язку з 2 громадянськими війнами, враховуючи той рівень зґвалтувань, тортур-катувань, обміном рідин, переливання крові, яке здійснювалося в якийсь дивний спосіб, скажімо так, в таких умовах не дуже медичних. Власне, вже збройний конфлікт закінчився. Ми не виконували завдань по вогневому ураженню.
транспортні перевезення, медична евакуація, демонстраційні польоти, патрулювання кордону. Це було єдиним шансом набрати нальоту, заробити грошей, попрацювати за кордоном. 2006 рік у мене щось там наліт був в льотчика-штурмана 40 годин на рік. І це було загальним явищем. Авіація була в тому стані, що і решта всіх Збройних сил України. Розвалені, розкрадені. Давайте будемо казати відверто. До Збройних сил в Україні тих часів відношення було, скотське. Навіть більш ніж скотське. Я на це маю право говорити, бо я служив в тій армії. Це ж почалося не в 2000-му, не в 2004-му. Розпався Союз. У нас було угрупування, я маю на увазі армію, яке могло вести війну з США або з Китаєм. У нас було більше 3800 військових літальних апаратів. Де воно все поділося? І я вже не говорю навіть про ядерну зброю. В Україні тих часів, до 2014 року, армія діяла сама по собі, як, знаєте, така падчерка держави, до якої всі з такою огидою відносились. Готувати наші механізовані підрозділи, готувати наших зв'язківців, інженерів, наших тиловиків, нашу армійську авіацію. Де ми ще могли задіяти такі умови? Як ми могли досягти цього? Зараз у мене наліт майже там десь 3000, з них майже половину десь там і налітав. І також треба відмітити, що Україна заробляла кошти. Кожна година польоту вертольоту коштувала десь близько 3000 американських доларів. Це якби не просто місія заради місії. Це дуже великий досвід, тому що ті польоти, які ми виконуємо в Африці, вони відрізняються від польотів на території України. Мені подобається Африка, мені подобається працювати в Африці. Все яскраве, зелене, все гіпертрофоване, тварини, люди, клімат, усе геть інше. Якщо це мокрий сезон, дощовий сезон, постійні там грози, тобто ти не можеш виконувати польоти, тому що ти не можеш входити в хмари. Сухий сезон – це дуже пильні майданчики, аеродроми, куди ми виконували посадки. Підіймається пил і дуже складно пілотувати вертоліт в таких умовах. І висока температура. Вертоліт постійно працює на максимум своїх можливостей. Коли вони літали, люди просто в захваті були. Реально, що місцеве населення, що інші миротворці, вони говорили, що да, українці круті, вони реально літають круто. Єдине, що мене вони тізили місцеві, тобто підколювали, типу, ти що не вмієш вертольотом керувати? Я кажу, та ні, я поліцейський. Та ладно, всі українці вміють керувати вертольотом. Основний табір загону розміщувався на території єдиного міжнародного аеропорту Робертс. Там був наш загін. На момент моєї першої місії в загоні було 14 вертольотів, 8 вертольотів Мі-8 і 6 вертольотів Мі-24. Основні завдання Мі-8 – це вантажні перевізки, але також він може виконувати і бойові задачі. Вертольоти Мі-24 – це бойові вертольоти. Ви чули таке, як крокодил, це от про вертоліт Мі-24. І вертольота, звісно, є своя душа. Тому що кожен вертоліт – це не просто груда якогось металу, це свій організм. Тобто ти підходиш до нього, розмовляєш, коли сідаєш, хто гладить перед вилітом, хто вже коли сів в кабіну, але всі спілкуються з вертольотом. В 7 ранку мені подзвонили поліцейські, кажуть, що в нас чолов'яга перетинав річку в каное, і каное перевернулось, він не вміє плавати, він стоїть по коліна в воді. Давай, каже, піднімай вертольот. Я об'єктивно розумів, що це не в моїй юрисдикції піднімати вертольоти. Назрівав вже шкандаль, і вже місцеві вже сказали, що якщо ви, миротворці, не врятуєте цього чоловіка, ми спалимо вашу поліцейську дільницю. В результаті я позвонив напряму заступнику голові місії
що я не мав права робити. Підняли в небо вертоліт. Наші хлопці, вертолітники, зависли. Один спустився, забрав цього вже дуже втомленого чолов'ягу, який вже майже не міг стояти, і ми врятували його. Супер респект був. Реально супер респект. Тому що ми миротворці. А по-перше, ми представники нашої держави, України. Тому як на нас подивляться місцеві, вони запам'ятають «From Ukraine». Україну вже тоді знали, цінували і знали, що Україна – це не Росія. Однозначно ми створили позитивний імідж, я не боюсь цього слова, однозначно позитивний, на міжнародній арені. Відверто, чим я прям пишаюся, начальник поліцейської станції місцевої, з яким я працював, назвав сина на мою честь. Сказав, що от, це твій хрещений синочок. Тобто він настільки мене поважав, для них це дуже великий прояв респекту. І Україна в тому числі доклала зусиль, щоб в Ліберії, а в Ліберії зараз мир, ми будемо відвертими, там передається влада від президента до президента. 3 президента змінилось демократичним шляхом, без військових переворотів, в цьому числі це заслуга України, наших миротворців. Наскільки я знаю, війна там все-таки зупинилася, чого не можна сказати про Конго. Поки українські миротворці підтримували мир в Ліберії і готувались до більш складної операції в Демократичній Республіці Конго, де не вщухала війна між урядом і збройними угрупуваннями, президентом України став Віктор Янукович. Урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Я думаю, що Януковича обирали саме через розчарування. Ми самі собі придумали надії і самі в них розчарувались. І активна частина суспільства, яка була двигуном Майдану, вони просто, щось воно це його. І жах в тому, що Янукович переміг легітимно. Тобто все було по-чесному. На словах ми продовжили європейську інтеграцію, а на ділі він підписав цілу низку угод з Російською Федерацією. Говорячи красиві слова про євроінтеграцію, він все-таки продовжував курс на зближення з Росією. Чи це робилося свідомо, чи під тиском обставин, не знаю. Хоча я пам'ятаю, у мене було пару з ним розмов на цю тему, і він завжди казав одне і те, що так, Європа – це дуже добре, але без Росії ми не виживемо. От таке було кредо у Віктора Януковича. Принаймні з того, що я чув сам. І давайте не будемо забувати, що саме при ньому почали з'являтися росіяни, які керували і оборонними підприємствами, і керували і армією в тому числі. З сьогоднішнього дня ми бачимо, що йшло цілеспрямоване знищення армії. Це зрадники України, які служили Москві. І я про це заявляю відкрито. І дивно, просто дивно, що їм не вдалося знищити цю армію. Янукович був людиною нескладно побудованою, але дуже конкретною і системною. Українська армія всередині країни займає цінну нерухомість, яку можна продати, і виїдає гроші з бюджету. Давайте це скорочувати. Відправка українських миротворців за кордон приносить престиж і гроші. Відправляємо. Куди ще? Давайте ще кудись відправимо. Обстановка Конго після проведення виборів стабільна, але ж спостерігаються спроби деяких сил дестабілізувати цю обстановку, тому виникла необхідність іменно в присутності нашого загону. Хвилювався, щоб все вийшло. Отак. Щоб все пройшло, як намітили.
Це дуже цікаво, насправді, планувати вантажні перевезення. Це такий, знаєте, необ'ємний шмат роботи, який, як кажуть, який залишається за кадром, його не видно. Вкладається перелік матеріальних засобів, які необхідні в першу чергу. Потім ділимо їх по вантажопідйомності, по об'єму, скільки ми можемо завантажити в літак. І зачасту було таке, що наче все розмістили, забули одну машину. Все, заново все. Це мобілізує людську увагу і така, знаєте, працюєш на такому, як зараз кажуть, на драйві. А в більшості на адреналіні. Перший, другий рейси у нас були по 100 тонн навантаження. Можете собі уявити. Третій рейс у нас був з боєприпасами. І четвертий рейс у нас були гелікоптери. Завершальним етапом перевірки українського вертольотного миротворчого контингенту перед відправленням до Африки стало бойове застосування гелікоптерів. Військовослужбовці на гвинтокрилах вели повітряну розвідку, здійснювали спостереження та підтримували вогнем наземні сили. Перш за все, буде проводити стрільба з керованою ракетою. До цього керованою ракетою на полігоні не стріляли. На паромі йшли матеріальні засоби і технічні засоби, які не потребували першочергового прибуття для успішного розгортання загону. Ми долетіли в Уганду, розвантажились там, і потім через Мовкон грузи почали переміщатись в Конго. Демократична Республіка Конго – це гори, і це не маленькі гори. Тому польоти в горах – це основна підготовка була. В горах дуже складно літати. Ми готувалися в Україні, в наших рідних Карпатах. Площа Демократичної Республіки Конго десь приблизно як 4 площі України, в міжнародно визнаних кордонах. Колосальна держава за площею і з населенням всього 100 мільйонів осіб. Конго – це найбільш поліетнічна держава Африки. З самого початку своєї незалежності в 1960 році Демократична Республіка Конго перебуває в стані перманентної війни. Тобто десь або по всій території держави, або в її окремих частинах відбуваються певні воєнні конфлікти. Ситуація у Конго завжди дуже напружена. Я завжди кажу, якщо в країні є ресурси, буде й кров. Якщо там лише пісок, за пісок зазвичай ніхто не воює. Це країна, де є золото, діаманти, різні корисні копалини, які ми використовуємо. До прикладу, колтан – елемент, що застосовується у виробництві акумуляторів для мобільних телефонів і електромобілів. Золото, рідкоземельні метали, той же самий калганіт у вашому телефоні теж є шматочок конголезької крові, як і в моєму, як і в будь-якому телефоні. Абсолютна більшість розвіданих запасів у світі знаходяться на території Демократичної Республіки Конго. А це якраз призводить до зростання конфліктогенності. Конго є великою проблемою для Африки. Більше того, на території Конго відбулось 2 війни, які називають загальноафриканськими війнами. У Конго діє багато збройних угруповань, які намагаються контролювати усі ці ресурси. Їх понад 100. Кожне контролює якусь невелику територію. Миротворці перебувають у Конго вже дуже давно, понад 30 років. І це завжди питання політичного запиту від країни. Ніхто просто так не вирішує «їдемо». Потрібно, щоб країна офіційно запросила. Тому понад 30 років тому Демократична Республіка Конго звернулась до ООН із проханням розгорнути миротворчу місію в країні. Головною особливістю в місії в Українській Демократичній Республіці Конго це те, що ми там, вибачте, конкретно повоювали. В тому числі з застосуванням ракетного озброєння і так далі. Тобто це не були транспортні місії по типу, які були в Ліберії, а це не були відновлювальні місії по типу в Сєра-Леоне і в Анголі. І це, само собою, не були якісь демаркаційні місії спостереження по типу Ефіопії, Еритреї. Ні, це люди поїхали туди на конкретну війну.
У Конго, якщо порівняти з Ліберією, то безпекова ситуація була набагато гірша. Час від часу були сутички між групіровками, плюс поруч кордон з Угандою, і з Уганди постійно приходили бойовики. Основне озброєння, яке ми там використовували, це некеровані авіаційні ракети типу С-8, кулеметне гарматне озброєння. В іншій точці земної кулі показувало, що українці вміють воювати. Що це не, вибачте, етнос гречкосіїв. Та так, проти африканців, бо теж, знаєте, кажуть, та що там проти тих африканців повоювати. А ви поїдьте і повоюйте. Війна в Африці – це коли є релігійна ворожнеча, племінна ворожнеча, а ще й задоволення від страждань опонента. І коли це все складається в такий коктейль, це виглядає просто огидно і страшно. Війни в Африці, вони не ведуться там з серйозним озброєнням якимось. Це зазвичай якісь стрілецьке, максимум міномети. Але рівень жорстокості опонентів давав привід, принаймні, думати, що люди отримують задоволення від страждань інших людей. Так звані діти-солдати. Є багато причин цьому явищу, але явище страшне саме по собі, тому що з дитинства хлопчик або дівчинка, зазвичай хлопчик, не мають інших засобів для існування, окрім як доєднатися до незаконного збройного формування, де його з дуже раннього віку вчать застосовувати зброю, вчать насильство. І це продовжується все його життя. І він продовжує вчиняти такі дії відносно інших дітей, ті самі дії, які колись вчинили відносно нього. І, на жаль, це виглядає як замкнуте коло. І розстріли людей лише за мінімальною підозрою в нелояльності – це звичайна справа, просто от на вулиці. І відрубані кінцівки живим людям. Зґвалтування, потім вбивство жінок – це нормальне явище. Нормальне в лапках, звісно. То зробити так, щоб противник страждав, був принижений, був наляканий. Були налякані всі ті, хто поруч з ним. Росіяни зараз діють точно так, стосовно українців, як діють деякі угруповання в африканських війнах. Тільки у росіян більше зброї, вона більш складна. То в мене абсолютно враження, що якимось африканським бойовикам просто дали сучасну зброю. І ми маємо зараз Росію, російську армію. Бойові дії в Конго виглядають як це маленькі групіровки. Дуже тяжко побачити, бо це чаще за все джунглі. Але нам давали координати, нас наводили наші передові авіанавідники на ціль, тому що коли йде бій в таких умовах між підрозділами миротворчими і бойовиками, то відстань дуже маленький. І вразити свої війська – це дуже велика вирогідність. Тому ми постійно в комунікації. Начало атаки с высоты 1000-1200 метров. В зависимости от... Да, над рельефом. Вот. Выполняем повторный заход. Выполним отворот-отход от цели левым, второй заход на атаку правым, либо наоборот. Но повторяемости не будет. Це міф говорити про те, що наші там миротворці літали на гелікоптерах спокійно і там у супротивників не було ППО. Ну, я розумію, що це у них ППО було не російського рівня, там як зараз, але були випадки навіть, що колись крупнокаліберних кулеметів обстрілювали наші гелікоптери. На нашій ротації було збито 2 вертольоти пакистанські миротворчого контингенту і місцевої армії. Якщо раніше були тільки там кулемети, те, що могли вони застосовувати по нам, то потім вже з'явилися переносні зенітно-ракетні комплекси, з яких вони збивали ці вертольоти. Имеет место просто огневые контакты с определенными группировками неформальными, военизированными
объединениями, которые относятся, скажем так, негативно к присутствию нас в определенных регионах в данной стране. Було кілька спроб атакувати українську базу в місті Гома під час заворушень. Ті спроби відбивались нашими військовими, так що це був реальний досвід бойових дій. Миротворці інших країн виконувати деякі задачі відмовлялися. Наші хлопці, без яких питань, була поставлена задача, вони робили свою роботу і виконували. Будучи, скажімо так, в повітрі, з загрозою збиття, спокійно виконує свою задачу, повертається, завжди усміхнені, безстрашні. Авіаційна підтримка усієї цієї місії – це головна роль українських миротворців. Їхній професіоналізм на дуже високому рівні. Вони мають глибоке розуміння усіх ключових аспектів, важливих для авіації. Це той імідж, який, в принципі, ми заробляли своєю роботою. Нам довіряли, не боялися довіряти і складні завдання, і різного роду операції. До нас ставляться як до чітких, виважених, спокійних і трошечки божевільних професіоналів. До українців ставились дуже добре. Це була ознака стабільності, повернення стабільності в країну. Миротворці в багатьох випадках забезпечували порядок. Порядок повернення до нормального способу життя. Конго дуже складна і соціальна ситуація. Близько 50% дітей віком до 5 років страждають через недоїдання. І наш загін від практично початку його існування взяв собі під опіку один із дитячих притулків. І навіть безпосередньо перед місією нам доводили інформацію, що таке є, хто має можливість, беріть іграшки, одяг, для того, щоб під час цих візитів ми могли передати місцевим дітям хоч щось. Тому що для них це, по суті, було єдине, що вони могли отримати. Через 2 роки після введення в Конго українських миротворців у лютому 2014-го Віктор Янукович і його проросійське оточення втекли до Росії, яка захопила Крим і розпалила гібридну війну на Донбасі. Україна з паралізованою режимом Януковича армією залишилась фактично сам на сам із ядерним агресором. Одним із перших зброю до рук взяли українці з миротворчим досвідом. В 2014 році виявилося, що під Львовом стоїть набагато більше танкових частин, ніж, скажімо, в Харкові. А при тому, що НАТО вже не було потенційним противником. Але коли почалося на Сході, коли почалася російська агресія, довелося звідти перекидати цей вой, і виявилося, що певна кількість танків не їде, якісь БТРи стоять без двигунів і все таке інше. Тобто армія була така, для галочки. Колективний Захід цю історію проковтнув. І це як звідки беруться маніяки? Через непокаране зло. Так можна, виявляється? А так? І так можна. Погнали далі. ООН – це бюрократичний монстр планетарного масштабу, паразит. Коефіцієнт корисної дії нульовий. Бла-бла-бла-бла. Мітинги, петінги, кофібрейки. Оце ООН. Збіговисько бюрократів, паперомарочів і професійних брехунів. Не більше. Це безсила і навіть шкідлива організація. Вона не може нічого. Втім, нічого і не робить. Ви висвітлювали конфлікти по всьому світу, але що таке бути воєнкором у своїй власній країні? Це трагедія. Ні більше, ні менше. Це війна там, де ти до того вважав, є найстабільніше місце на землі – твій дім. У нас була велика надія на те, що є люди з бойовим досвідом, є люди з військовою технікою, і на них покладалась велика надія.
Коли мене питали, а навіщо робили ті миротворчі місії, я казав, відповідь вам криється у 2014 році. Це якраз той досвід, який отримала Україна внаслідок участі в миротворчих операціях. І ця армія вистояла в 2014 році, і ця армія тримається зараз. В надскладних умовах наша армія дала відсіч ворогу у 2014-му і повернула більшу частину окупованих територій на Сході. Та не дивлячись на війну вдома, Україна виконувала свої зобов'язання перед ООН і продовжувала миротворчі операції, у тому числі і в Демократичній Республіці Конго. Для багатьох українських військових звичною справою стали ротації між Донбасом та Африкою, де також були російські миротворці. Знаєте, є жарт про російських миротворців. Вони приїжджають і закінчується мир. Ми з росіянами не комунікували з 2014 року. Звичайно, якщо ставилась задача спільна, то ми її спільно виконували, тому що це Організація Об'єднаних Націй, там не можна показувати якусь свою зневагу чи ще щось до інших контингентів. Але ми це робили тільки те, що потрібно зробити. Ніяких там стосунків, відносин, звичайно, що не було. Росіяни в Конго намагалися вибудовувати контакти з українцями, час від часу задвигаючи теми про один народ і всяку цю іншу історію. Відчуття дуже двоякі були. З однієї сторони ти розумієш, що ти частина міжнародного штабу, і ви все одно маєте співпрацювати так або інакше. Моя особиста позиція була в тому, що незважаючи на те, що ти маєш комунікувати професійно з росіянами, ти можеш все ще вибирати, якою мовою тобі це робити, або російською, або англійською. Ну і незважаючи на те, що, очевидно, я розумію російську мову, я завжди говорила з ними англійською. Перед поїздкою у Конго я був на день народження у свого друга Дмитра Коцюбайла да Вінчі на його базі в Авдіївці. І там він мені подарував свій шеврон, оцей вовчий шеврон, правий сектор, 3 вовки, так? От я цей шеврон там носив у Конго. І особливо любив його вдівати на предпольотні брифінги, на яких були росіяни. Дуже мені подобалося бачити, як їх корчать від цього шеврону. Він досі зі мною. АТО, ООС, це все зрозуміло. Але ми всі чекали, що буде щось більше, тому що все до цього йшло. Вже тоді в загоні було багато розмов про ймовірний наступ. Хтось в це вірив, хтось ставився до цього скептично. Особисто моя думка була, що це не буде настільки масштабно. Я розумів, що, скоріш за все, Донецьку, Луганську область вони захочуть все ж таки забрати. Але мені хотілося вірити, можливо, що вони не настільки божевільні, але виявилося, що такі божевільні, на жаль. – 24 лютого 22 року я прокинувся, там почистив зуби і йшов до кімнати зберігання зброї, щоб там отримати своє штатне озброєння. І на шляху туди зустрів начальника штабу, який сказав, Росія розпочала повномасштабну агресію в Україні. Ти втрачений, ти загублений, в тебе руйнується система координат. Ти не розумієш, що тобі робити і як тобі робити. Це просто нон-стоп гортання новин. Була оголошена повна бойова готовність, всі отримали штатну зброю, одягли засоби захисту, тому що ніхто не знав, яка ситуація буде у нас. Всі розуміли, що безпосередньо в Конго теж перебувають росіяни, і була вірогідність, що може бути якась провокація безпосередньо і в нас. Улетіть ми не можемо. Як би то не хотілося. Ми не фізично, ніхто нічого не може зробити, щоб врятувати свої сім'ї, щоб допомогти своїм побратимам. Це було дуже важко, морально. Новітні Збройні Сили України були народжені війною та кров'ю. І прямо зараз всю мить наші побратими боронять суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. На жаль, свобода ніколи не дається за даром. І багато наших побратимів ціною власних життів дали нам шанс бути тут та йти до мети. Прошу вшанувати хвилину мовчання всіх тих, хто загинув, захищаючи рідну землю. Російсько-українській війні. Головні убори знято.
Ми були на речах з повній амуніції, з зброєю і чекали команду, яку нам дадуть. В мене особисто було дуже дивне відчуття, бо ти начебто як приїхав забезпечувати мир в іншій державі, десь далеко від власної, в серці Африки, але при цьому в тебе немає миру у власної державі. Морально це нелегко, абсолютно нелегко. З перших днів було абсолютно зрозуміло, що ми будемо невдовзі повернуті в Україну, та й більшість людей самі цього хотіли. Я пам'ятаю, багато хлопців написали рапорти на ім'я командира загону з проханням повертатись в Україну навіть за власний рахунок. Але всі ж розуміють, що в нас був меморандум з Організацією Об'єднаних Націй, і це як контракт, який ти не можеш просто розірвати в односторонньому порядку. Тому що місія це проплатила, ми взяли на себе зобов'язання, і якщо так в моменті ми зникаємо, то хто перехопить виконання цих всіх завдань? Тому що там дуже часто була, наприклад, евакуація поранених. Це гірська місцевість, ти машиною не забереш. Наші вертольоти – це, по суті, був такий екстрений засіб для вирішення будь-яких негайних питань. Українські військові перебували у Конго ще 6 місяців. У вересні 2022 року вони повернулись додому. Протягом першого року Великої війни також були виведені й інші українські миротворчі контингенти з Косова, Малі, Кот-д'Івуара та Молдови. Це було свято. Це настрій у всього цього отряду був добрий, коли знали, що виїжджати будемо. А коли конкретно ще й дату знали, всі вже чекали, то тиждень остався. Тиждень. 3 дні осталось. А ось вже йдемо до самольоту, ура! Це насправді було дуже класно. Що їдемо додому, їдемо до побратимів, їдемо допомагати. Вже їдемо допомагати, ура! Нам дали по-моєму, 7 днів ізоляції від всіх. Так завжди, після ротації це нормальна практика. Закінчили обсервації, ми зразу приступили до виконання своїх обов'язків. З погляду стороннього спостерігача, усе має такий вигляд, що Україна виконала свій обов'язок як відповідальна держава, член Організації Об'єднаних Націй, з надання військ для участі у миротворчих операціях. Я маю на увазі, для того, щоб ООН могла це робити, потрібні країни, які готові надавати солдатів і техніку. І, на мою думку, Україну сприймають як державу, що виконала свій обов'язок з усією відповідальністю. Але зараз, я думаю, ніхто не очікує, що Україна і надалі це робитиме. Адже тепер вона сама відчайдушно потребує солдатів, щоб захищати власну країну. Мало хто би з діючих офіцерів-льотчиків погодився б зараз їхати приймати участь у миротворчій місії, коли тут війна. Миротворствувати в чужій країні, що коли в твоїй йде війна, це лицемірство, щонайменше. В 2014 році і до початку повномасштабної агресії сенс займатися миротворчими місіями був. Саме події 2014 року додали додатковий сенс у нашій участі. І саме тому, знаєте, мабуть, неприємною несподіванкою для агресора було те, що Україна зустріла ворога, маючи потужну армійську авіацію. Це було видно на початках, коли їх тут нахлопали як куропаток. У них не було нашого досвіду польотів. У них не було нашого досвіду бойових дій з 2014 року. Не було просто. Деякі з них, звичайно, працювали в Сирії, але це трошки не те. Україна зустріла агресора, маючи досвід розмінування. Україна зустріла агресора, маючи досвід навіть медичної евакуації. Це унікальний досвід, він не може бути напрацьований протягом місяця, 2-3. Це досвід, який ми здобували від самого початку участі в миротворчих операціях. Зараз на армійську авіацію покладається дуже багато завдань. Не тільки по вогневому враженню противника, а також і ми працюємо в системі ППО. Ми зараз не буду всі секрети розповідати, але дуже ефективно працюємо. Після нашої перемоги, яка буде 100%,
що ми приречені на перемогу. У нас лишиться дуже багато особового складу, який вміє воювати. Я б, мабуть, сказав, що на сьогодні українська армія найкраща у світі, безперечно, тому що вона воює щодня. Насправді, оцю внутрішнє відчуття суб'єктності ми крок за кроком відвоюємо вже під час цієї фази війни. Коли ти розумієш, що дорослі в кімнаті – це ми. І ми живемо на сторінці підручника історії. Це вкрай цікаво, але вкрай некомфортно і часом дуже-дуже боляче. Чим би не закінчилась повномасштабна війна проти Російської Федерації, не означає, що ми там штик в землю закопали, і на цьому ця історія закінчилась. Все одно треба виходити далі із стратегічних інтересів України. Це і пошук ринків збутів для наших товарів, це і забезпечення себе корисними копалинами. Що нам заважає налагоджувати співпрацю там із цими державами в питанні там обробки металів, якихось отримання доступу до цих металів. Ну ми ж хочемо власну електроніку, мікроелектроніку. Будь ласка, в Конго домовляємося, там, забезпечуємо контроль, все, отримуємо доступ до колтана, отримуємо доступ до літія. Після нашої перемоги, я гадаю, що Україна повернеться до миротворчих операцій, і наші військові зможуть приймати в них участь, враховуючи цей колосальний досвід, який ми зараз здобули. І враховуючи, як швидко змінюється війна, я думаю, нам буде що внести, що показати іншим країнам. Дуже складне питання, і ось чому. Тому що ми люди, які воюють вже 11 років. На відміну від війни, використання зброї в миротворчій операції є останній аргумент. Тому нам потрібний буде такий певний час, знаєте, перепрограмування, адаптації для того, щоб наші миротворці могли брати участь в миротворчих операціях. Ця війна фактично втягнула нас в протистояння між цивілізованим світом і світом диктатур або автократичних режимів. І ми з вами не знаємо, яким буде світ після цієї війни. Чи будуть там взагалі миротворчі операції? Питання дуже цікаве.